Слава Україні! Героям слава! Вільно! Сьогодні ви урочисто отримаєте шеврон Азову, який символічно приєднає вас до нашої азовської сім'ї, щоб надалі вже разом будувати та захищати українську націю та державу. Саме заради цього ви пройшли ті випробування, які на вас звалились від інструкторів військової школи імені Євгена Коновальця. Та саме головне, що на цьому курсі ви змогли перевірити себе, власні сили та власне бажання для здійснення великої мети. Те, що ви тут зараз стоїте, означає, що ви готові, як справжні чоловіки, перейти до нового етапу, нелегкого етапу вашого життя та приєднатись до лав Азову. Слава нації! Смерть ворогам! Вільно! Рекрут номер 4 за вашим наказом прибув. Рекрут номер 3 за вашим наказом прибув. Рекрут номер 28 за вашим наказом прибув. Вітаю в нашу хвалу. Вітаю в нашу хвалу. Вітаю в нашу хвалу. Служу українській нації! Рекрут номер 55. Я! До мене. Так є. Рекрут номер 55.